На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Півмільйона на храми. Депутати профільних комісій облради вирішували, як розподілити гроші на ремонт та добудову соборів та церков. 225 тисяч виділяється для культових будівель Української православної церкви Київського патріархату. І так само 225 тисяч для культових будівель церков Української православної церкви. Подарунок дошкільнятам. У селі Морозівка Корецького району відкрили дитячий садочок. Щоправда, готуватиме до школи він лише п'ятирічок. Ми прийшли у цей садочок подивитися разочок. Чудомебні, чудодім, хочемо ми жити в ній. Голубий вогник у Губкові. Природний газ проведено до серця надслучанської Швейцарії. Потрібен. Ліс не завжди буде. Рано чи пізно ліс кончиться. Це перспективи для будущого. Понад два десятка соборів та церков нинішнього року буде відремонтовано та добудовано в області. На це облрада передбачила півмільйона гривень. Кому і скільки виділити з цієї суми, сьогодні спільно вирішували члени двох комісій облради. До чого у підсумку дійшли, знає Роман Свирида. Профінансувати храми, що не є пам'ятками архітектури, в області вирішили вперше. Загалом до переліку увійшло майже два десятки споруд із 7 районів. Передбачена сума – півмільйони гривень. Найбільшу фінансову допомогу отримують Покровські собори Сарн та Рівного – по 70 тисяч гривень. Складено перелік, згідно з яким 225 тисяч виділяється для культових будівель Української православної церкви Київського патріархату і так само 225 тисяч для культових будівель церков Української православної церкви. Ще 50 тисяч гривень надійде на ремонт покрівлі костелу капуцинів в Острозі. Об'єкти, що отримують фінансову допомогу, відбиралися насамперед за кількістю звернень релігійних громад та наявністю готових проєктів робіт. Втім, на думку членів комісії, такі критерії є не зовсім справедливими. В окремих районах є дві культові споруди, наприклад, в Корецькому, Демидівському районі, а інших районів немає, Костопільського немає, Борезнівського немає районі. Тому було сказано і внесено пропозицію сьогодні на засіданні, спільному засіданні, про те, щоб необхідно розробити критерії підходу щодо розподілу коштів. Перелік споруд на засіданні комісії затвердили, втім критерії їх відбору на майбутнє обіцяли змінити. Вже зараз буде проводитись робота із безпосередньо секретарями Київського патріархату і Української православної церкви, щоб вони дали оцінку тим потребам, які залишились поза увагою, щоб ті собори, ті церкви, ті архітектурні пам'ятки, культові споруди, які ми не приділили увагу, були визначені в наступному переліку. Крім того, до вже визначених об'єктів вирішили внести і храм у селі Деражне Костопільського району, який цього року святкує свій 200-річний ювілей. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». У Морозівці свято. У цьому селі, що в Корецькому районі, після багатьох років очікування відкрили дитячий садок. І хоча розрахований він лише на 25 дітей, люди і цьому раді, адже раніше готувати малечу до школи доводилося в домашніх умовах. На відкритті садочка побувала Оксана Жужельська. Раніше це була стара шкільна майстерня, але нині приміщення не впізнати. Ремонтували його спільними зусиллями районного бюджету та спонсорів. Сучасний ремонт і нові меблі обійшлися у 300 тисяч гривень. Відкриття садочка для Морозівки стало справжнім святом. Ми прийшли у цей садочок подивитися разочок. Чудомеблі, чудодім, хочемо ми жити в ній. Мама чотирирічного Романа Світлана Шостак ніяк не натішиться. У неї троє дітей, але в садочок потрапить лише найменший. Старші росли вдома. Дітяти треба так само щось, ігри всякі, і вірші вчить, і все. Загалом у Морозівці нині 96 дітей дошкільного віку, і щороку ця цифра збільшується приблизно на два десятка. До дитсадка потраплять не усі, оскільки в закладі створено лише одну групу на 25 чоловік. Тож вирішили, що тут лише готуватимуть до школи п'ятирічок.
Якщо в нас буде такий момент, що в нас буде, наприклад, п'ятирічок, там 15 дітей, ми будемо добирати чотирьохрічками. Але сьогодні нам обіцяли, що в нас буде знову добудована ще одна група. Ситуація із дитсадками в Корецькому районі загалом складна. Рівень народжуваності росте, дошкільних навчальних закладів не вистачає. В наступному році однозначно практично в кожному селі буде дитячий дошкільний заклад. І все-таки в переважній більшості ми так плануємо, щоб економити трохи кошти, щоб організовувати кухню, школа, сад. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Вже четверте село на Рівненщині протягом тижня отримало газ. Вслід за мостами, ступним та сторожевим, блакитне паливо прийшло у Губків. З яким настроєм жителі цього давнього села на березі Случа зустріли благо цивілізації, бачила Алла Сищук. Анатолій Коломієць чимдуж поспішає на свято в центрі села. Каже, провести в хату блакитне паливо – то його давня мрія. Ціна його не лякає, бо ж нині не лише природній газ піднявся в ціні, а й скраплений теж. Та й дрова, традиційний місцевий енергоресурс, подорожчали. Потрібен. Ліс не завжди буде. Рано чи пізно ліс кончиться. Це перспектива для будущого. Підвідний газопровід до села профінансував «Нафтогаз України». Його вартість – понад 2 мільйони гривень. Втім, аби голубий вогник загорівся у кожній хаті, необхідно залучити ще й кошти населення. Зроблена частина вуличних мереж по селу Губкову. Думаю, що за півтора місяця буде газ в всьому селі. Першою щасливицею у селі стала Надія Мельник. Прибігши з урочистостей, жінка взялася швиденько поратися по господарству. Радіє, що дрова та скраплений газ для неї залишилися у минулому. Ще донедавна на цьому місці у Надії Федорівни стояв балон із скрапленим газом. Нині його місце займає вентилятор для охолодження повітря. Перша домашня яєчня, яку жінка приготувала на газі, каже, смачніше вдвічі. Зручніше, скоріше все буде. Висока ціна на газ пані Надію не відлякує. Розповідає, у неї, як у інваліда-чорнобильця, є пільга в оплаті. А загалом на Березнівщині з 12 тисяч абонентів майже половина користується пільгами в оплаті за цей енергоресурс. 18 років назад на Березнівщину вперше прийшов і запалав голубий вогник. І на сьогоднішній день із 55 населених пунктів Березнівщини 36 вже газифіковано. Газифікація потрібна, втім не варто забувати і про альтернативні джерела, переконаний народний депутат Микола Шершун. Я тільки приїхав з Австрії, Австрія 38% має альтернативних джерел газу. Ми на сьогодні маємо 3% ділі-ділі, а ми маємо потужності по торфу, по відходах деревини, гідроелектростанції. Можливо, не так у нас у цій частині вітрова енергія може використовуватися, вона неефективна, але є можливість. Разом з тим, поки що на сьогоднішній день робота ведеться в цьому плані. Щодо газифікації, то вона в області триватиме. Ще цього року планують підвести блакитне паливо до 6 сіл Корецького району. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Жителі Рівненського району відтепер отримуватимуть документи в приміщенні оновленого паспортного столу. Під час церемонії його відкриття керівник обласної міліції Василь Лазутко вручив кільком юнакам та дівчатам паспорти громадян України. Загалом, за словами правоохоронців, ситуація з паспортними столами в області не надто приваблива. Більшість приміщень в незадовільному стані. Тому міліція й надалі за власні кошти, а також благодійні внески має намір проводити ремонти. Нагадаємо, кілька тижнів тому новий паспортний стіл відкрили у Корі. Для мене це буде подія на все життя, все-таки 16 років – це раз в житті. Я запам'ятаю, напевно, на все життя. Це такі враження, які неможливо передати. Дуже важливо і приємно для нас те, що начальник управління поставив нам як першочергове завдання – це створення належних умов для роботи працівників служби і для прийому громадян. І ми намагаємось в якомога стислі терміни це завдання виконати.
Без серйозних злочинів пройшов День незалежності у Рівному. Втім, зовсім уникнути правопорушення не вдалося. За словами міліціонерів, надвечір у різних кінцях міста було зафіксовано 3 бійки. Неприємний випадок трапився в одній із місцевих кав'ярень по вулиці Київській. Там 33-річний чоловік почав бити вікна. А ще до міліції звернувся молодий чоловік, який скаржився на те, що його побив водій маршрутки. Орієнтація на творчість. Вчителі-мовники міста обговорили нові методичні рекомендації на навчальний рік. Вони кажуть, змінились не суттєво. Наприклад, вчителям української мови, літератури та українознавства рекомендовано перейти від пасивних форм навчання до активних, тобто орієнтувати учня на практичне застосування правил мови та активну творчу працю. А от щоб молодь почала більше читати української книги, вчителі повинні зацікавити їх до літератури, як саме залежить від самого педагога. Учні не читають тих авторів, які є в програмі з української літератури, і не читають взагалі такої української книги. Проблема, напевно, що навіть не зі школи розпочинається, а з сім'ї, коли батьки не читають з дітьми, і коли дитина приходить у школу і вона не має бажання, це найстрашніше. Що до учнів іде вчитель, який сам креативний і який сам книголюб, то він знайде ті шляхи, ті засоби, щоб навчити дитину. Пересупниця чекає гостей. Обласна влада оприлюднила програму заходів, присвячених до 450-річчя написання Пересупницького Євангелія. 29 серпня розпочнеться все о півдні з відкриття культурно-археологічного комплексу. Далі на гостей свята чекають дегустація поліських страв, історична реконструкція, виставки, перегляд документальних фільмів, майстер-класи з ковальства, гончарства та інших древніх ремесел. Завершиться дійство гала-концертом Міжнародного фестивалю духовної музики «Блага вість Пересопниці». Очікується участь в урочистостях діючого президента України Віктора Януковича. Шосте місце у Києві на заключному етапі чемпіонату України з регбі-7 посіла рівненська команда. Наші спортсмени перемогли 2 колективи з Харкова, а також поступилися регбістам Хмельницького та Києва. За підсумками усіх етапів у чемпіонаті України, регбійний клуб «Рівне» посів 8 місце. А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. У студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі. Нехай щастить!